На Сумщині вбили відому українську біатлоністку Олені Демиденко, було 28. Її тіло з численними ранами на порозі її власного будинку знайшла сусідка. Трагедія трапилася у ніч проти вівторка, але відомо про це стало тільки зараз. Як виявилося, напередодні молода жінка відзначала свій день народження. За даними слідства, до злочину може бути причетний співмешканець спортсменки, який раніше вже був засуджений за вбивство. Наразі його розшукують правоохоронці. Вони підозрюють, що чоловік встиг втекти до Росії. Олена Демиденко була майстром спорту, тренером Глухівської дитячої спортшколи та дворазовою призеркою чемпіонату світу з літнього біатлону.